Розкажіть, будь ласка, що відбувається у нашому шоу-бізнесі? Чи є якийсь, можливо, переполох з того приводу, що усі залишаються на карантині? І чого більше стосується цей переполох? Здоров'я чи втрати, можливо, заробітки? Тому що ми всі розуміємо, що артисти заробляють на концертах, виступах і виставах навіть. Це якщо стосується артистів, мюзиклів і так далі. Розкажіть, будь ласка, пане Олександре. Ну, індустрія шоу-бізнесу, звісно, то теж постраждає від шоу-бізнесу. Зараз кажуть, що мінімум півроку, рік, а то і два, шоу-індустрія України буде оговтуватися від наслідків. Звісно, річ, що творчі люди якось реагують, хтось там, Оля Полякова, наприклад, читає своїм прихильникам казки, наші зірки теж виходять в онлайн зі своїми концертами, але наслідки від того всі зараз сходяться на думці, що таке в нас вперше за всю історію незалежності, і цього ніхто не чекав, і ніхто навіть не знає, що буде далі, і що нас чекає. Пане Олександре, а от під вашою опікою, скажімо так, давайте до таких, можливо, більш предметних речей, скільки артистів і чи ви вже підраховували збитки? Підраховували збитки, кажуть, що по тим даним 700 мільйонів гривень збитків, і інші дані 1 мільярд гривень збитки. До цього додається те, що в уряді зараз хочуть скоротити всі культурні виплати, і зараз це вирішує президент, чи буде це, чи ні. Ну, такі зараз індустрія в шоці від цих подій, і ніхто не знає, ну, насправді, що робити, як довго це протягнеться. Так, ну от Дмитро Феліксов, засновник сайту Concert.ua, генеральний директор компанії Virus Music, також от приблизно такі ж цифри називав, як і ви, що от прямі збитки галузі вже складають десь приблизно 500 мільйонів гривень через скасування заходів, які планувалися от принаймні до 24 квітня включно. Ну і 200 тисяч глядачів не потраплять. Ну і от так саме про мільярд гривень на рік йде мова збитків до кінця року. А от як, власне кажучи, пане Олександре, ви вибудували стратегію у наступному? Бо от багато дискусій йде навколо того, артисти – не найбідніша професія, музиканти, виконавці, шоу-бізнес. Чи повертаєте ви, власне, ті аванси, які от і замовники, і клієнти сплачували, але от заходи скасовані? Наскільки шоу-бізнес тут відповідальний? Ні, і от як ви вибудовуєте тут стратегію стосовно от людей, заходи яких скасувалися, а от вони вже перерахували свої аванси артистам? Ну, ви знаєте, мені важко сказати зараз, бо я безпосередньо з цими питаннями не стикався, але знаю, що всім важкувато, і всі не знають, як далі, бо в кожної зірки, ну це ж індустрія, і дуже багато людей насправді задіяні в тому, щоб відбувалися концерти. Я знаю, що поки що
той, хто може від гроші добере, і в кого є запаси, той і повертає. Дуже дякую. Почули вас, пане Олександре. Спасибі вам за коментарі. Я нагадаю, з нами на зв'язку був композитор, продюсер Олександр Ягольник. Дякуємо за ваші думки. Я до цієї теми додам коротенько, що переполох в російському, зокрема, шоу-бізнесі, адже заражений коронавірусом Лев Лещенко ходив по етерах російських телеканалів, по тусовках. Ну і, зокрема, всі артисти в шоці, тому що останнє, де він був, це на дні народження сестри композитора Ігоря Крутого, де зібрався увесь бомонд. Ну, у них паніка і переполох з приводу того, що можуть чимало артистів заразитися коронавірусом. І я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашого етеру, відповідаючи на запитання дня. Зокрема, як ви сприймаєте, чи правильно продовжили карантин до 24 квітня? Так чи ні, телефонуйте за вказаними телефонами. Підіб'ємо підсумки у програмі «По вечері» о 20-й годині. За кілька хвилин уже чекайте на нашого колегу. Так, у нас далі новини. Так, чекаємо. Тарас Кобзар, що важливого відбулося в Україні та світі. І ми повернемося з Володимиром до цієї студії, аби інформувати вас далі. Не перемикайте. Дякую. Колеги у Дніпрі написали карантинний гімн. Всі деталі вже за мить. Окрім того, в цьому випуску.